Водоспад Шипіт – один з найгарніших на Закарпатті. Зачаровує туристів своєю незвичною і неповторною красою будь-якої пори року. Дорога до цього унікального місця давно потребувала ремонту. Силами районної ради Міжгірської, сільської ради Пилипецької, роботи з поточного ремонту, частина капітальний ремонт, проведено ремонт підпірної стінки, де виконано габіоновою стінкою. І ось на сьогодні роботи з ремонту дороги протяжністю майже 600 метрів завершені. Крім того, планують зробити стоянку для автомобілів та велосипедів. На черзі за кошти районного та сільського бюджетів – поточні ремонти під'їзних шляхів до водоспаду, що обіцяють зробити до кінця року. Темпами робіт і їх якістю залишилися задоволеними. В області пообіцяли підтримувати сільську раду і в майбутньому – з наведення порядку на автошляхах. Зараз плани такі. Це напрямок весь кущ Майданського, Голятинської, Новоселицької долини. Тобто дорога Іски-Студений – це ділянка до самого Студеного, до верха. Ділянка Майдан-Новоселиця, Майдан-Новоселиця, Новоселиця-Лісковець, Лісковець-Рікіти. Ці чотири дороги будуть зроблені за кошти так званого дорожнього експерименту, тобто від перевиконання планових надходжень митниці, а це 14 мільйонів гривень. 50% від перевиконання планових показників митниці спрямовуються в обласний бюджет, і ці гроші цільові, вони можуть бути освоєні тільки на ремонт інфраструктури, тобто автодоріг. До цього експерименту включено ряд доріг області – Довге Липча, Іршавський район, Турярямета, Лумшори. Весь список оприлюднений на сайті ОДА. Спочатку цього року вже отримав обласний бюджет, вже отримає 170 мільйонів гривень на ремонт доріг. Це дуже величезна сума. Щодо ремонту шляху до водоспаду, кажуть, ця дорога дуже важлива, адже це реальні надходження не лише до сільських скарбничок, а й районного бюджету.